Хотіли би дізнатися, чому Forbes Україна визнав Івано-Франківськ містом номером один для ведення бізнесу? Не, чекайте. Поки я робив це відео, Forbes Україна випустили новий список, і Івано-Франківськ тепер посідає третє місце. Так от, хотіли би дізнатися, чому Івано-Франківськ посідає одну з найкращих позицій в списку Forbes Україна? Чому Івано-Франківськ визнаний IT-спільнотою як одним з найкращих місць для життя в Україні? Всім привіт! Мене звати Юра. Буду брати інтерв'ю людей, які переїхали з інших міст в Івано-Франківськ. Скласти такий, так, 360 огляд з усіх сторін Івано-Франківська, як люди бачать, які переїхали, і, можливо, цим самим навіть корінні івано-франківці зможуть побачити своє місто з нового боку. Це відео в основному призначене для тих, хто планує, можливо, розглядає Івано-Франківське місце для переїзду і, можливо, думає, наприклад, що йому потрібні там ближчі гори чи щось таке. Можливо, студент, який хоче навчатися, вибирає місце для навчання, побачить для себе, чим може бути Івано-Франківськ комфортний. Також це відео може бути цікаве для молодих батьків. Тут буде дуже-дуже багато суб'єктивних думок. Сам я особисто народився в Івано-Франківську. Тут я прожив з 0 до 18 років, після чого, знайшовши свою першу таку нормальну роботу, я поїхав працювати в Тернопіль. Попрацювавши там півроку, я повернувся в Івано-Франківськ. Потім, попрацювавши в Івано-Франківську рік, так склалося, що найцікавіша робота була у Львові. І оскільки Київ здавався мені, і так і досі здається, дуже-дуже бездушним, то я поїхав працювати у Львів. У Львові я працював 4 роки, після чого, після того, ну як коронавірус, там світовий переворот, я повернувся в Івано-Франківськ. От, і я подумав, що, скоріш за все, так багато людей зробили. Коли я почав якраз готуватися до цього відео, виявилось, що так, дуже багато людей переїхало, і їх було досить легко знайти. Ну що ж, перше інтерв'ю, яке треба взяти, це в людини, яка більшість свого життя прожила у Львові. Моя донька Софія, їй зараз 6 місяців, народилась у Львові. Вона мені в приватній розмові сказала, що їй подобається Івано-Франківську більше, тому що в нас через дорогу є парк, в нас можна легко пройтись на 100-метрівку погуляти, і через те, що менше машин, так, їй є більше, чим дихати. Недоліки Львова, вона сказала, що там дуже багато бруківки, яка дуже сильно трясе, і незаконних забудов. Також вона сказала, що їй не сподобалось в роддомі. Ну і знаєте, воно не склалося з самого початку. Максим зі своєю дівчиною не так давно переїхали в Івано-Франківськ. Їм тут дуже подобається, і Максим з радістю зголосився піти на інтерв'ю для того, щоб поділитися враженнями про Івано-Франківськ і переконати людей сюди побільше переїжджати. Сам я з Рівного, до 17 років жив там, ось, а в 17 років ми всі поступали в університети. І мені хотілося самостійності. Чому Чернівці? Не знаю, просто так вийшло. Я там декілька заявок подавав у Львів, в Івано-Франківськ. Потім, як виявилося, в Івано-Франківську тут університет короля Данила, він приватний, тому туди немає взагалі можливості потрапити на державний. Та вибір між Львовом і Чернівцями. Міді – це отакий от мужик, в общем, упівець, йому зараз 87 років, живе здоровий. Ми з ним стараємося зняти там готель якийсь. І ми не знаходимо, звісно, нічого, тому що Чернівці, якби місто-університет, ми беремо з собою палатки. І просто ось тут біля аеропорта Чернівецького запитали, де тут якась лісопосадка, парк, ще щось. Пішли туди. Розклали там намет, якби і там спали. Вночі встаємо, там от така от крапива просто. Ну, тобто ми розклали намет в крапиві.
І так сталося, що ми за ці три дні так і не знайшли квартиру. Тобто я три дні ночував на меті, в день ходив на екзамени. Ребята, якби ви знали, наскільки в мене димом, ну, смерділо, тому що ми там вогнище палили, сосиски смажили, якби. Було дві альтернативи, або в Києві я поступаю на магістратуру, на державний також. Ага, або... тобто державна магістратура. Так, така. Так. Або я якби йду на роботу, але теж їду в Київ. Тобто, в будь-якому випадку я, коротше, їду в Київ. От. І я якби просто поїхав туди, здав екзамени, в середині серпня я туди приїхав, там пішов на роботу і вже почав так жити. Ось, і жив, виходить, всю магістратуру. Мегаполіс, як мегаполіс. Я туди їхав з однією цілею, там, знайти роботу. Там і далі залишався, аби не коронавірус. А він вніс такі корективи, що, типу, ти працюй будь-де, але віддалено. Якщо ми вже приїжджаємо, якщо ми вже працюємо віддалено, то давай попробуємо інші області. І не хотілося мегаполіс, тобто Львів теж відпадає. Нам хотілося, щоб в межах нашого комплексу був спортзал, там 24/7 супермаркет, знаєш, паркування. Так, ці київські, щоб все було прямо тут. Якщо ми живемо там, знаєш, ми умовно з квартири не часто виходимо. В нас два місяці десь назрівала розмова про те, а давай, може, переїдемо, зекономимо гроші. І ми як сіли вже про це конкретно говорити, знаєш, під пляшечку вина. Ми такі, давай, коротше, не... довго не думаю. В межах України, якби я хотів залишитись точно якби в Україні і назавжди, це було б, мабуть, останнім містом, я би вже ніколи не переїжджав звідси. Ми, як дівчина, є машина, ось, але рахується то сімейна, але не знаю, ми на ній не їздимо. Ось зимою дійшло до того, що вона там 2,5 місяці стояла просто на стоянці і акумулятор задився. Тобто взагалі не потрібно, я не знаю, після Києва, особливо на контрасті, це взагалі пішохідне місто. Тобто тут всюди, де там до 40 хвилин дійти пішком, це для мене якби ну недалеко. Тут прикольно те, що є оренда самокатів, і ти в принципі ну набагато швидше, ніж таксі. На момент виходу цього відео Максим сказав, що автомобіль продано. Також він сказав, що оскільки він їм не був дуже потрібен, то тепер вони задоволені тим, що вони всюди ходять пішки. Подобається сам підхід жителів до цього міста. Ось, наприклад, всім відомий там Urban Space. Так, тобто 100 підприємців зібрались, замутили таку колаборацію і гроші виручені йдуть на благо міста. Ну це ж круто. Ну от просто тут це виникло, а потім ще й у Києві вони прийняли цю ініціативу і зробили Urban Space 500. Якби де народився, там знадобився. І молодь, з якою я тут спілкувався, вони не хочуть звідси їхати. У нас в Рівному всі заводи розікрали просто, зруйнували, побудували на місці там торгові центри і все. Порівняно навіть зі Львовом, там, з Чернівцями, досить таки реставровані всі будинки. Ну так, і от ви якщо івано-франківчани самі, ви, можливо, не замічаєте ось цей дизайн-код міста. Що це означає? Наприклад, якщо Аромакава захоче помістити там вивіску там 3x5 метрів, йому їй ніхто не дасть права це робити, тому що є певний дизайн-код. Вона може просто акуратненько свої буквочки помістити, їх можливо підсвітити, але це все одно обмеження. Тобто ти можеш там на фронтоні якомусь помістити це, але не вилазити там геть за. От у Києві і у Рівному просто роби, цим хаос. Хоч, так. В тебе є гроші, ти хоч на весь будинок там забий свій логотип, і якби це теж багато про що свідчить. Хочу вам ще розказати за цю таку цікаву річ, як автобазар в Івано-Франківську. Це таке місце, де збираються люди, які хочуть продати, купити автомобілі. І насправді майже ніхто там не продає і не купляє автомобілі. Всі туди їдуть, щоб поїсти чебуреків або якийсь лаваш, щоб купити якогось сиру, взуття, можливо, засоби, якісь там хімію побутову і, можливо, якийсь шоколад. І він настільки різноманітний, що там продається ну, дуже-дуже багато всього. Це такий мікс просто, так, коктейль, де змішали абсолютно все, що було в барі, в одному стакані. Там можна купити запчастини, якісь газонокосарки, батареї, ліхтарики, всяку-всяку-всячину.
хоч там дуже велика автомобільна площадка, тим не менше, можна купити якісь ще фрукти і мати повний кошик всякої різноманітних якби, речей. Це Віра. Вона веде своє SMM-агентство. Вона приїхала у Івано-Франківськ з Ужгорода та поділилася експертною думкою, порівнявши Бистриці до Ужгородської річки. Ми так дивимося, чи ми так стоїмо? Ці люди не попадають в кадр? У нашій школі? Я народилася в Ужгороді, це, напевно, є моє рідне місто. Я там навчалася, я там виросла і жила до 24 років. Мені запропонували роботу, і я погодилася. Мені хотілося якогось росту, якогось розвитку, можливо, відлучення від сімейного кола, в тому, що я розуміла, що мені там дуже комфортно і немає стимулу та для розвитку. І були якісь контакти, які запропонували тут роботу, і я погодилася, чого почала аналізувати вже переваги Франківська і інших міст. Ну, мені Франківськ комфортний, більше б я не хотіла. Мені дуже відрізнявся Франківськ від Ужгорода. Він на мене був менш зелений і менш цікавий в плані історії. І, тому що Ужгород, він набагато старіший за Франківськ. Та? І коли до мене приїжджають гості чи туристи, я там в Ужгороді можу водити 3 дні людей. Тут ти пройшовся по сонці, показав озеро і все, всі наступні екскурсії в Буковелі. Того мені цього не вистачало трошки. То, що було. І мені здається, що Ужгород набагато зеленіший, ніж Франківськ. Можливо, це відмінність того, що в Ужгороді в центрі є річка, і вона дає, знаєш, про холоду. Якось... Франківську дві річки. Чи вони не просто не в центрі? Вони просто не в центрі, немає не таких гарних набережних. Тобто уже славиться своєю набережною. Коли ти в центрі і ти вийшов купити каву на набережній, це тобі не треба їхати в кінець міста. Все, трошки робимо перед. Хмилися. Тепле місто. Це Urban Space, це реставрація дверей. І сейф Фобгаліція – це для місцевих підприємців підтримка. Напевно, тільки зараз згадаю. Да. До речі, ці двері, біля яких ми зараз стоїмо, відреставровані в рамках цієї програми. От, і вони виглядають дуже навіть автентично. А, і... тобто, це дуже прикольна ініціатива, просто підтримана місцевим. Чому ти погодилась? Так, да, чому ти погодилась? Отак. Добре, це про 2 лайки. Це правда. У мене немає машини. Як ти пересуваєшся по Івано-Франківську? Я пересуваюся пішки або на таксі. Я живу майже в центрі. Мені до ратуші 10 хвилин пішки, то я не маю потреби. В авто я ставила собі це питання. Тобто, ну так знаєш, це якийсь момент успіху. Та, ти маєш купити собі машину, квартиру, і ти успішний. Це питання мені стояло, але я впиралася в те, що вона мені фактично не треба. Моя робота не вимагає активного руху. В мене там немає можливості поруч з будинком поставити її в гараж чи на парковку, і фактичної потреби немає. Тобто, щоб десь на вихідних, десь кудись виїхати, це єдина потреба, можливо. Але тут теж я закрила. Спочатку я відмовилась, потім зайшла на твій канал, побачила 2 лайки, подумала, що треба рятувати. Треба підтримувати франківські ініціативи. Так, без сумніву. Взагалі будь-які ініціативи підтримувати, щоб, ну, враховуючи останні тенденції попиту на український контент, його треба створювати. Чим більша кількість, тим почне краще якість зростати з часом. Тому буде 3 перегляди. Буде в тест, тепер у нас більше переглядів. Так. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Які плюси-мінуси тих людей, які переїхали в Івано-Франківськ, так, порівняно з тим, хто тут жив все життя? Це вихід з своєї зони комфорту, це нове оточення. Взаємодія з новою культурою, культурою цього міста. І з мого досвіду я можу сказати, що приїжджі люди більш ефективні в чужому місті. Їм треба більше адаптовуватися, їм треба більше працювати. Бути більш ефективним, щоб здобути теж своє коло оточення, сформувати його повністю новим. Вони ефективніші, мені здається. Хоча можна говорити, так, що ніби місцеві мали б мати якийсь більший патріотизм свого міста. Ну, цей фактор теж є. Недавно гуляючи по Києву, приходячи великий такий натовп людей, я зрозуміла, що все-таки менші міста мені багато комфортніші, тепліші. Це Франківськ дуже близький мені до Ужгорода, тому що поняття «пішли на каву», це розуміється, ми можемо, от я сижу на роботі в офісі, пішли на каву, це 5 хвилин і ми п'ємо каву.
у Львові і в Києві це неможливо. Тобто я розумію, що я маю за день домовити, щоб моя там коліжанка, моя подруга могла доїхати, і ми десь на спільній території могли зустрітися. Це нюанс таких великих міст. Я не прив'язуюся до місця. Можете вас отримати ваше оточення, але не місто. Тобто мені наразі тут комфортно. Якихось завдань перед містом я не ставлю. Цього якось змінювати знову. Зміниться мета, можливо, наразі комфортно тут. У нас зараз питання нерухомості відпадають, бо люди не розуміють, для чого я маю купити собі ту нерухомість, я прив'язую сам вже себе для цього. Типу. І я про це роздумовувала, тому що я почула пісню в Калуша, здається, вийшла додому. Та? І там є слова, я впізнаю свій дім навіть в темноті, якось так приблизно. І я за це задумалась. І таким будинком я вважаю свій будинок бабусі в селі. Тому що от я думаю, що я його впізнаю в темноті. В Ужгороді ми жили в різних квартирах, і в мене теж немає такої прив'язки, що це мій батьківський дім. І от я думала, типу, чи ця пісня вона така дуже тепла, викликає такі асоціації. Ти зразу його згадуєш. Так, і от мені стало цікаво, чи мої діти будуть мати поняття, що таке батьківський дім. Тому що ми живемо в глобалізації, ми сьогодні тут, все там. І існує така теж теорія родового помістя, таке поняття, тобто, що це значно впливає і розвиває людину особистість, коли вона живе коло своєї родини. Це дає якісь там значно переваги. Ну, це окрема теорія. І ми в сучасному світі від неї ніби відходимо. І от цікаво, так, куди ми рухаємося? Поняття батьківського дому ми хоч втрачаємо зараз. Навіть в мій знайомий, який живе у Львові, і він приїхав з Житомира, його діти задавали питання йому недавно таке. Вони прожили у Львові років вже 3-4, і вони йому задавали таке цікаве питання. Тату, коли ми наступний раз кудись переїдемо? Не питання, чи ми переїдемо, а коли? Тобто їм вже... От, як це кажеш, в нормі вже їхні. Все, тобто... вже прив'язки додому в них немає. Вони вже росли трошки в Бердичеві, трошки в Житомирі. В інших своїх і трошки потім вже у Львові. От, і виходить, в них вже таке дуже все відносно. Так, от цей карантин він дав десь трошки роздуми на цю тему, там це торі великих змов, бла бла бла. І теж говорять, бо це як наслідок цієї великої глобалізації, великого типу от переселення. Ми дуже мобільні, ми можемо швидко рухатися, ми живемо там. Чи дійсно це є перевагою, типу, чи не впливає? Ну, це велика філософія. Ми сьогодні живемо там, потім там. Це питання патріотизму тут теж відпадає. Тому що ну, який патріотизм? Людина про країну окей, про місто місцевого патріотизму. Він ходить, втрачається, бо немає прив'язки. Ну, це дуже чи дає переваги насправді це, чи немає переваги? Час покаже. Так, це теж таке дуже цікаво, що зараз дуже багато людей після карантину почали віддалено працювати без прив'язки до якогось місця. От, чи це також є перевагою, чи ні? Це для різних людей по-різному. Тому що хтось каже, що йому не вистачає спілкування. Інші кажуть, що навпаки, це мені дозволило жити там, в горах, на морі, хочуть. І працювати звідки вони хочуть. Це показало інший бік можливості працювати. Якщо до карантину люди не уявляли, що не можуть працювати вдома. Що вони взагалі можуть працювати, що вони здуріють. Карантин показав, навіть ті, хто думали, що вони не можуть, знову ж таки, це інша сторона людини. Всі думали, що ми не можемо. Карантин, і все, і всі зрозуміли, що ми таки можемо, а значить все не так погано, і значить таки по-іншому. Це дало свої переваги. Так, і всі могли оцінити свої переваги. І в твоїй роботі скажи, будь ласка, чи ти відчула якісь переваги недоліки, тому що робота стала віддалена, можна сказати, без офісу? До карантину я чемно ходила в офіс. Мене ніхто не заставляв, тобто я сама на себе працюю і я вважала, що для ефективної роботи треба дійсно офіс, щоб все було ефективно, бо не в офісі люди не працюють. Після карантину я зрозуміла, що це не так. До мене переваги, я зрозуміла, що не маю потреби в офісі. Тобто, якщо я правильно налаштувала роботу команди,
Ну, я на своїм пацієнткам кажу, мені не важливо, коли ти це робиш, хоч вночі роби, хоч це, типу, твоє завдання, в тебе є дедлайн, ти його маєш виконати. Мене не цікавить, як, ти маєш це зробити. І, ну, і це дає і переваги, і мінуси. Я зараз не в офісі, я економлю купу часу, банально, щоб, ну, кай, там, не дуже довго я збираюся, але я дівчина, то мені треба зранку прокинути, зробити макіяж, зробити заську, вийти в люди та і почати працювати. Це так займає десь півтори годинки в мене. Я зранку прокидаюся, п'ю каву, я вже працюю. І ти вже тобто, в офісі. Просто, так. Да. Я відкриваю Zoom, я вже все. І все, ти вже, все працюю, ти вже в офісі, всі вже на місці. Так, воно не впливає. Воно дає, як дає і переваги, так і недоліки. Чи на буквально відповідно йдуть платоспроможні люди. Ті, хто можуть поїхати на буквально, це вже якісь люди запишемо. Ті, хто може на буквально, правило, та аудиторія, яка їде в буквально, це їдуть туди на тиждень, на два. Тобто це люди можуть собі дозволити. У мене багато клієнтів у буквально є, це ресторани, готелі, і от ми з ними спілкуємось. То ваша цільова аудиторія. Вони, чесно кажучи, мене зацікавлені в Західній Україні, тому що вони приїжджають. На день-два буквально на вихідні. Ну, аудиторія – це Східна Україна. Вони приїжджають надовго, вони приїжджають з певними коштами, вони їх легко тратять. І це впливає на прикид, тому що ці люди залишаються тут на ніч, наприклад, якщо там літак або потяг, вони гроші тут тратять. Тому що вони, я теж своїх клієнтів чую, вони ходять по соці, вони заходять в магазини, вони купують. Морозиво. Я б сказала, не тільки морозиво, великий акцент ще на етно всякі штуки йде попит. Сувенірчики. Так, на сувенірчики, якісь там дорогі там коралі, чи якісь класні вишиванки. Те, що у нас в Сході ну, не так, можливо, популярно, то тут це купується гарно. Це впливає. І гроші потрошки осідають в Івано-Франківську, що дає свою чину, це таки запускає більше оборот грошей в Івано-Франківську. Так, дає можливість заробляти. Це пояснює кількість новобудов Франківську? Так, під час, ну, там, хоч ці останні події, багато хто з сходу України приїхав в Франківськ, навіть причина, що дешева нерухомість. Навіть не стільки, що, можливо, приїхала, я знаю, що просто купляли. Ну, напевно, половина, коли ми свободи. А все моє оточення виїхало з бібліотеки. Всіка мої друзі, мої однокурсники, всі кудись пороз'їжджали по різним причинам. Тобто це не через що Ужгород поганий, ні, просто якось так подалися обставини. І зараз повертаю, в мене в Ужгороді є родина, та, але мені воно часом здається, що це місто маленьке, хоча я зараз розумію, що класних людей є. Якісних персоналів немає, дуже мало. Тобто в плані роботи це не проблема. Але наразі мені тут комфортно, мої друзі з інших міст, багато хто був в Франківську, і теж типу, це жарти. Та у вас там взагалі треба переїжджати. Кажу, так, переїжджайте. Це не жарти, ми тут переїжджаємо в Франківську. Так, і в плані нерухомості, це перше, що дуже багато вирішує, що у вас стільки так дешево квартира коштує. Повільний відпочинок, полежати на басейні біля готелю, то Буковель, Яремче, Татарі пропонують купу варіантів. Будь ласка, якщо це хочеться якогось такого більш трушного, з палатками, то Чорногора. Мені подобається Заброня. Це для мене таке щось середнє між дуже гарною картинкою з вікна і не з необхідністю дуже високо підніматися. Тобто за це я люблю. Верховина дуже класна, не попсова поки що. Чи можна назвати Дземброню такою місце сили? Для мене так, я не знаю чому. Мені там подобається. Тобто, кажу, та картинка навколо, вона дуже гарна. І туди не треба їхати, йти дуже довго. Доступність. І всі гори там поруч теж піднятися на якусь вершину не проблема абсолютно. Але є, звичайно, мінус, там не так багато класних садиб, якісних садиб, не розраховуйте там на якісь басейни чи ще щось. Тобто, ну, питання ваших перевага Карпати, що можна знайти велику кількість пропозицій від вашого бюджету, від вашого. Є такі трошки, я вважаю, зараз як недолік, або це не є недоліком. На мене це така трошки. Ну, це не шароварщина, але якийсь такий примітивізм сприйняття Гуцульщини, от в Яремчі є, тобто якось дешево здають ту садибу, немає якоїсь ідеї, цінності, але і ті люди, які приїжджають, їм це підходить. Але це поступово змінюється, вже кожна садиба починає думати свою концепцію, над своїми перевагами. І якусь унікальну представити свою культуру в дуже ідею. Хорошому світі, та. А тобто, не просто. Що...
прийнято. І зараз потрошки, якщо попередні роки від цього ніби відхрещувались, типу, ми гуцули, та ні, ми не, типу, не дикі, там не бігаємо по горах з топориками. А зараз це вже починають переводити в якусь унікальність. Дійсно, цей інститут ПЦ великий культурний прошар. І його варто на свій говір, на свій обряди, на свою культура. А, ми, до речі, говорили про франківські особливості. Я знаю, однією з франківських особливостей – це франківський драмтеатр, ось він знаходиться. Ну, до франківського я в театр дуже рідко ходила, хоч я це люблю. Я вважаю, франківськ – це феномен просто. Тут надзвичайно круті вистави. Дуже сильно рекомендую. І одна із, от, не знаю, з переваг, тому що в місцевих виставах дуже багато місцевого колориту. Якраз от просування Гуцульщини, наших обрядів, тобто це, ну, дуже високому рівні, це вартує поваги. Нагадую всім, будь ласка, лишайтеся в тому місці, де ви є. На Франківську тут дуже комфортно, затишно. Але й не гуй. Да, приїжджайте подивитися, але, будь ласка, живіть. Так, ціни на нерухомість ростуть. Так, не піднімайте нам ціни на нерухомість, там, щоб купляти бізнес, всякі штуки. Сьогодні я проснувся в 5 ранку, виїхав у Львів. Для того, щоб взяти в Андрія інтерв'ю. Андрій має дуже цікаву історію, так як він, поживши в Івано-Франківську, переселився у Львів. І може сповна поділитися враженнями, перевагами і недоліками. Я корінний тернополянин, народився в Тернополі і довгий період часу прожив там. То перша можливість виїхати з Тернополя в мене була ще в студентські роки, коли я міг поступити якийсь кращий університет, ніж тернопільський. Коли я вирішив лишитися вдома, от, була просто історія, що мама сказала, ну, якщо хочеш їхати кудись, то поняй на себе, ми тобі сумок не будемо передавати, що лишайся в Тернополі. Я вивчився в Тернополі, працював там довгий період часу. І зазвичай я, можу сказати, я це ділю період до IT і після IT, тобто я працював як системний адміністратор, але це було не зовсім IT, тому що це більше така була робота, яка, ну, скажімо так, не високооплачувана і дуже різнопрофільна. Але потім згодом в Тернополі почали відкриватися вже більше, розвиватися якісь IT-компанії. Успішно пройшов тренінг одної з них, співбесіду, почав там працювати. І часом мені стало вже мало в рівні цієї компанії. І потрібно було рухатись далі. Ну, і відповідно, як будь-який тернополянин, першим ділом, коли ти думаєш, де би змінити компанію, ти в першу чергу дивишся на Львів, на більші міста. Але сталося так, що прийшов співбесіду на Київ, мені запропонували офер, і ну, насправді я обирав між Києвом, Ужгородом і Вінницею, тому що ця компанія мала там офіси. І жінка каже, ну, ти ще не жив в великому місті, це ж типу, для тебе буде цікавий досвід, бери, пробуй, їдь в Київ. Таким чином я опинився в Києві, це був 2016 рік, і от прийшло буквально 4,5 роки в Києві, коли я зрозумів, що Києва мені вже достатньо. Я насидився цим, скажімо так, рівнем життя, ментальністю, цим вічним потоком, коли всі кудись біжать, всі щось роблять, і розумів, що треба щось міняти. Ну, скажімо так, що каталізувала це все пандемія, яка відкинула взагалі всіх від їхнього звичайного формату життя. Тобто під час пандемії я 2 місяці працював зі села від батьків, коли Київ там задихався в пожежах, коли, ну, реально всі жалілися, як це працювати на локдауні з дому, а я просто брав там велосипед і собі після роботи виїжджав в поля. І вернувшись до Києва вже там в червні-липні 2020 року, ми жінки зрозуміли, що пора, прийшов час їхати з Києва. І постав вибір, куди рухатися. Ну, Тернопіль назад ми не хотіли, тому що після Києва ще один мінус цього ритму шаленого, цього такого бігу. В тому, що коли ти повертаєшся в своє рідне місто Тернопіль, воно для тебе починає бути дуже таким повільним, депресивним, браку цих всіх можливостей, які є в Києві, тобто і якихось розважальних програм, і якихось торгових центрів. Тобто ти привикаєш до якогось рівня комфорту і рівня життя в Києві, повертаєшся в Тернопіль, і ти вже розумієш, що там рівень життя не такий, і що, ну, для тебе повернення в Тернопіль як таке не розглядалося. Тим більше, якщо говорити там про сферу IT, вона розвинулася в Тернополі, але ще не до такої міри, щоб, ну,
можна було там міняти компанію чи працювати. І оскільки ми перейшли всі на режим віддаленої роботи, звісно, ну, ця проблема для мене не стояла гостро, я міг працювати з будь-якої локації. І ми вирішили, все-таки зупинилися на Франківську, навіть причиною вибору Франківського був все-таки робота жінки, тому що вона працює в демократичній освіті, і в Франківську виявляється дуже багато кльових різних ініціатив, і одна з них — це якраз оця от школа, сучасна, незалежна, приватна школа, демократична, в якій якраз мої жінці запропонували попрацювати. Тому що в неї був релевантний досвід в Києві. І ми такі, ну, давай, дійсно, Франківськ. Звісно, ми порівняли з Тернополем, розуміли, що це теж невеличке місто, але для нас це було нове місто, а будь-яке нове місто — це завжди нові враження. І таким чином ми зібрали речі, і в серпні, досі пам'ятаю, десь, мабуть, 23 чи 22 серпня ми переїхали до Франківська. Після Києва реально хотілося вернутися більше в такі рідні, як кажуть, звичні для галичанина краї. І, звісно, ставка на Франківщину була пов'язана з горами. А мені здається, що Івано-Франківськ завжди був, ну, на рівні з тими меншими містами, які ти назвав. А він завжди був попереду за рахунок того, що в ньому вже були, як то кажуть, успішні приклади успішних проєктів. Тобто ті ж самі ініціативи, які були от, Urban Space, Промприлад, такий хороший приклад, що для, ну, для будь-кого, для бізнесу, що є люди, з якими щось можна робити. Тобто є ресурс оцей от людський, тому що, ну, в нас всі міста Західної України, проблема в тому, у нас йде відтік ресурсу, який там хтось тікає в більші міста, Львів, Київ, хтось за кордон на заробітки виїжджає. Тощо, але є все одно велика кількість розумних людей, які не, ну, не тільки розумних, ініціативних, які готові робити багато якихось цікавих речей. І коли ти як інвестор розглядаєш місто і бачиш, що є там такі люди, які зробили вже пару успішних цікавих проєктів, ти розумієш, що, ну, на мою думку, ти розумієш, що з ними можна робити ще більше, просто треба, ну, інвестувати щось в них, в даному випадку гроші, і можна робити. Ну, дійсно, є, як то кажуть, підґрунтя для цього. Всі ви знаєте про Джуду, от, який робить непогане промо Франківська, і от достатньо таких пару людей, які реально роблять промо. Я однозначно знав про ініціативу щодо відновлення дверей, і ініціативу, навіть не ініціативу, а ціле компактне інвестування Промприладу. Такі речі, як відновлення дверей там, чи історичних спадщини в тому самому Львові, їх є достатньо. Але щоб це була громадська ініціатива, щоб це було так більше, як то кажуть, зроблено просто для громади за якісь там краундфандинги чи гроші громади, які, ну, просто хто підтримує цей, ці всі процеси, це дуже-дуже хороший, ну, випадок, і мені здається, що такого в інших містах немає. І навіть от оці от речі такі банальні, чого нема в Франківську, великого торгового центру, наприклад, для шопінгу. Я себе неодноразово ловив на думці, приїжджаючи там в Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ після Києва, що я просто починаю кудись бігти. Тобто на фоні інших людей, я, це так, є поняття такі київський, цей, київська походка. Ти розумієш, що ти починаєш бігти, спішити, а потім такий, стоп, ти в Тернополі там, чи в Франківську, куди спішити, ти ж не в Києві, тобі не треба там годину добиратись до роботи, тобто воно однозначно, оцей ритм життя інший. Франківську автомобіль потрібно, щоб зранку проснутися в суботу, подивитися, яка гарна погода, взяти автомобіль і поїхати в гори. Але з іншого боку, там розвинена, настільки розвинена сфера надання туристичних послуг, що тобі достатньо просто вийти в сторону вокзалу і тебе завозять, зрештою, так само, як і на власному автомобілі, майже в будь-яку точку Карпат. Франківське місто більше для такого спокійного життя. Це так само, як на мене, хороша можливість тих, хто має невеликі бюджети, приїхати в Франківськ і мати можливість жити в власному житлі. Є львів'яни, які тут дійсно львів'яни, і, ну, не спеціально вони це роблять, але ти відчуваєш, що от вони мають це от розуміння, що я львів'янин тут, по-перше, я тут живу багато років, я ще живу в якомусь там автентичному австрійському чи чеському люксі, і відповідно вони цим гордяться, і за рахунок цього вони чуть-чуть так, як то кажуть, інколи виділяються, самі того не розуміють. Був ходити на риночок, коли от приїжджає з Карпат, це от теж, до речі, хороша перевага Франківська, що там дуже хороший ринок, який
Цікавий тим, що люди просто з Карпат привозять всю цю карпатську смакоту, яку ми так любимо. Це і сири, і чорниці, і гриби. От, і там можна було дійсно зустріти людей з різних регіонів і при спілкуванні з ними зрозуміти, що це от людина з тих карпатських регіонів, які там всякі, як нас люблять казати, молодь, трушні люди. Тобто багато таких цікавих персонажів. Коли ми говоримо про гори Карпат, у нас в таких точок це, звісно, гора Петрос, тому що її інколи недооцінюють, тому що вона буквально чуть-чуть нижче Говерли. Якщо зі сторони Говерли, там взагалі є такий, як він називається, дуже вертикальний підйом. І оці от враження, це для мене одні з таких найбільших вражень, коли я піднімався гори, я найбільше пам'ятаю цю гору. Я би назвав взагалі масив Горгани. Я цікавий тим, що хоча це більш кам'янисті гори, але там є от район, де близько 40 кілометрів немає жодних населених пунктів. І це реально от чудове місце для того, щоб втікти від середовища. Зазвичай я стараюся знаходити житло серед друзів, так коли ти виходиш напряму на власника, домовляєшся з ним, це зазвичай легше. В Франківську стикнулися з тою ситуацією, що ніби часу достатньо було на пошук житла, але через знайомих знайти житло не вийшло, і потрібно було скористатися якимись сервісами. Тобто зазвичай в Києві більшості це все зводиться до якихось там ріелторів, які беруть там чуть не повну вартість за місяць, тому що дуже багато, великий ринок нерухомості, важко знайти житло. І зазвичай то, коли вже дуже багато ще фейкових повідомлень, дуже багато, коли люди, скажімо так, фотографують одне, насправді інше, або починають десь там міняти суми. То Франківську цікаво це тим, що найкращий спосіб знайти житло – це OLX. Як би це не звучало дивно, і так ти там напряму виходиш на власників, таким чином ми теж знайшли житло. І для мене це було дивно, тому що я завжди OLX розглядав і оголошення про нерухомість на OLX, більше як знову ж таки, якісь схеми, де тебе можуть букачі кинути на гроші. Дуже багато людей роблять ремонти такі, як ми називаємо з жінкою, це пшонка стайл. Коли ти бачиш, що дійсно там дорогий ремонт, оці всякі золоті шпалери тощо. І ти розумієш, за що люди беруть стільки грошей, але в тебе не виникає бажання жити в цьому. І от чомусь у нас є на Західній Україні таке відношення, що недостатньо просто зробити ремонт якийсь простіший, практичний під здачу. В Франківську там не встиг покупатися достатньо там всіх там бистриця. Після Києва, коли ти більш розбалований таким вседоступністю басейнів, то в Києві я десь відвідав 6 чи 7 різних басейнів за рахунок того, що там якісь змагання, там якісь просто в тебе була мережева картка Спортлайфу, і ти мав можливість собі просто їздити в будь-які басейни. То Франківськ зрозумів, що така сама проблема, як в Тернополі, яка свого часу мене теж блокувала, що буквально два діючих басейна, які від інститутів, місця для пробіжок багато. Місто саме рівнинне, тобто це теж є плюсом в певній мірі, тому що якщо хтось не любить бігати там, чи по Львові, чи по Києву через переходи, то Франківськ досить рівне місто в тому плані. І от за рахунок цього так само там задоволення їздити на велосипеді. Це теж один з великих плюсів Франківська, досить непогано розвинена велоструктура. Можливо, навіть якщо так взяти, відокремити під замки Львова, це мені теж якось ближче навіть до Франківська, до формату Франківська, тим, що тут архітектура, яка така в такому стані не відреставрованому, ще більш такому, як вона була роками, і це теж чимось наближена до Франківська. Тут теж трошки є промзона, яка теж інколи нагадує промзону Франківська. Театри, в яких я був в Києві, вони такі більш, мені здається, сучасніші. Принаймні, чи ми відвідували такі вистави, які більш сучасніші, якісь більш такі андеграундні, то от Франківське враження такі жінки передам, що це більше такий традиційний театр, нема оцих якихось таких вистав, від яких ти виходиш і думаєш, що це було, тобто якийсь більше арт-хаус, андеграунд. Тобто, але знову ж таки, це просто більш суб'єктивна думка. Є в мене друг, який більше цікавиться пивом, і ми там зустрічали з ним в Львові, якраз там був пивний фестиваль. Це, мені здається, більше такий стереотип, що у нас на Заході України більше є пива, тому що
От, ну, після розмов з ним я розумію, що дуже багато броварення навколо Києва, тобто там навіть не сам Київ, а там якісь бровари тощо, і дуже багато є в Харкові. Тому ну, насправді, якщо ти приїхати на фестиваль пива, ти розумієш, що в Західній Україні його не так і багато. Одне діло посортувати сміття, інше діло його здати на переробку. І ну, в Франківську сподобалось в тому, що все-таки є оцей базовий рівень переробки сміття. Коли є контейнери на різні види відходів, є можливість хоча б на оці основні види сортувати. Звісно, ми так і не знайшли франківську сортувальну станцію, яка є там, в Києві як Україна без сміття, чи як в Львові зелена коробка, де ти просто можеш прийти і вже відсортований пластик здати на, ну, на переробку, тобто в конкретних категоріях, знаючи, що це дійсно піде ну, на переробку в тому форматі, що є. Тому є прикольні автомати, куди ти там приносиш бутилки, там, ну, от пластик приніс, кинув, і там видають корм для тварин. Ага. Ти здаєш бутилки, там насипається або для бродячих тварин просто висипається корм, там, або для тебе, для додому. Там. На локомотивно-ремонтному заводі влаштували майстерню з переробки вторинної сировини. Там вони переплавляють кришечки та інші сміття в потрібні людям елементи. В тому числі всякі лавочки роблять, підставки, елементи для дитячих майданчиків. А ця штучка? Це комп'ютер для цього. Ми переобладнали. Так, ну в нас тут все переобладнано з чогось в щось. От, наприклад, цей стіл. Люди збирали ці лампи, збирали всі цікаві. Це все, це хлопці, оце ж знайшли тут. Коротше, олівелі ручки. Сьогодні робимо такі дріт. І це, ага, я зрозумів. Оце звідси йде, виходить. Угу. Теж сюди. Угу. Ось її зі шкафу. Тепер я розумію, наші мої друзі збирали кришечки. Ну, от бачите. Бо вони мені казали, класно збирати кришечки. Ну, це один цех, це вже ніби так. Обжито. Обжитий, так. Переробляємо, що щось трохи. А тут оце цех, тут ми збираємо вже всі кришечки. Я б так купив, отак купила, що воно. Качкам, гусам. Трілика, воно. Перші наші блинчики. Розлилося. Це вже можна під банячок. Так, так. А що тут було, коли був завод ще? Тут було малярний цех. Вчора прийшов мужчина такий, зі слізами на очах. Він каже, я тут 26 років пропрацював. Покажіть, що тут зробили. А це прес якийсь для палєт? Це прес, ну, таке складання. Палєти, ага, і, все бачу. Треба якісь бокси зробити, і все, і будемо в магазині поставити, туди відкрити. Бачите, от є такі прикольності, так, класно. Ага. Потужна штука. Ось, сіведа, а треба це зробити. Це на Мастралі дала гроші. А знаєте що, вам треба зробити, не зібралися ці кришечки. Ага, я зрозумів, чого такі наклейки. До речі, питання особо не дивився. Максим з сім'єю орендували квартиру в тому самому комплексі, що я. І якось вкотре, вже збираючи підписи для покращення в нашому комплексі, я познайомився з Максимом. І тепер він у мене на інтерв'ю. Ми познайомилися в Києві, ми разом навчалися в одному університеті. Це Київський університет Шевченка. Ну, у мене в Франківську, ми не перший раз. Тому що в Тані тут брат живе. Ну, ми частенько сюди приїжджали в гості. Я вона народилася,
А ми жили в Києві в спальному районі. І коли маленька дитина появляється, тобі навпаки хочеться побільше цікавого бачити, знайомитися з новими людьми, якісь кафешки, туди-сюди. А виходить, що маличка народилася і гуляли ми лише між будинками, похід в Магеллан, в Ашан, там раз в тиждень, і це було свято для нас. І я кажу, давайте спробуємо переїти в Івано-Франківськ. Тут значно квартири дешевші, ми зможемо собі дозволити не на окраїні жити, як ми жили у Києві, а зможемо в центрі за ті гроші собі зняти квартиру. 5 хвилин до Сумодільки, головна вулиця Івано-Франківська, плюс через дорогу парк, в будинку відразу магазин. Просто коли народжується дитина, тобі хочеться якоїсь мобільності, тобі хочеться швидкого доступу до всього, і до поліклініки, аби там з дитиною раз в місяці ходити, і до магазинів, і в парки. Я зранку на наступний день піду погуляю сам, подивлюсь, що тут, як тут. Я пам'ятаю, виходжу, там 8:20 вже було, і просто нікого на вулиці нема. Причому це був будній якийсь день, це не був вихідний день. І я думаю, піду, окей, кофе куплю. Я не дитя. Де кофе? Каву купити? Немає де. Якось раз ми вийшли 9 ранку і хотіли на сніданок якийсь піти в неділю. Також по Сумотрівці пройшлися, нічого не пройшли. Для нас було дивно. Тут прийшли, там торговий центр, там біля ратуші, я такий, що це, два етажа, що торговий центр? Ну це не торговий центр. Я не поїжджу, що це таке. Машини нас немає, і тут я просто бачу, який трафік. І тут, мені кажеться, з машини також напряг. Я там на таксі, мені треба по факту просто приїхати там. Таксі тут доступне, 40 гривень. Так, таксі. 45 гривень, куди хочеш. Так. В Києві 45 – це просто, щоб воно до тебе приїхало. Мені простіше, бо кожного разу дитину вдіти плюс таксі в Києві – це було складно. До того дня ти просто готуєшся за 2 дні. Тут настільки. А тут в Франківську вийшов собі з коляскою, пройшовся до поліклініки, і це займає там півгодини часу дорога. Тому це простіше. Коли я там сідав, ми вже сідали в цей Інтерсіті, я просто так, може, минут 20 якось сидів, думав, а потім якось нормально приїхав. Я пам'ятаю цей поїзд нікуди. Дивіться дзеркало, мовчить, я думаю, ти не трогаєш тебе. Чи ви любите гори? Дуже рідко буває, але дуже люблю. Бульба. Купа Реболя. Сергійка, ти до нас хочеш? Хочеш на зйомку? Дуже багато змін, бо коли ми 2 роки тому ще приїжджали гуляти просто, то зона озера була просто жахлива. В Києві, я впевнений, би там це озеро застроїли шаурм. Шаурма, ще якісь були такі мафи. До речі, тут мафи. Застроїли по-любому. Що таке мафруші? Мафи? Це я ж в Франківську живу, я ж не тусив з Києві. Добре, це типу, як виходиш до Руської трійці і як цей парк Міцкевича, і там, де оце Санди Кофі, це 3-4 там машинки такі. Будки. Будки. От такі будки, оце типу мафи. От по цілому Києву всі мафи, при тому, що вони незаконно побудовані. Якщо в центрі, то їх вже прибрали минулого року, то на різних станціях метро вони, ти виходиш з метро, по-перше, там грязно, бо ніхто за собою не прибирає. І там шаурма, якісь там овочі, ще там просто одне на одному. І це дуже забруднює місто. А тут цього менше. До речі, місто чисте, то навіть в парку прибирають постійно. Це що мене дивує. У нас був досвід цього року відкриття бізнесу. Давай я розкажу. Текс. У мене цього питання немає. Ми відходимо від скрипту, розказуй. Якщо немає питання, то добре. Наступне питання. Такого питання саме немає, але розкажіть, це теж цікаво. Дивіться, я відкрив солодку вату. Так. Це така сезонна штука. Ми приїхали, я не знав, чим мені зайняться. Треба щось робити. Відкрили ми солодку вату. Мінуси і плюси. Давайте так. Плюси. Я відкрив все, в принципі, легко. Там були нюанси, але так, щоб хтось мені сказав, дай мені на лапу, там, взятку. Такого не було. Це як плюс. Як мінус, то це, що було все дуже довго. Я підписа мера, просто одного підписа, чекав місяць.
І я не міг починати заяві... робити, щоб ну, без цього підписа. Якщо в заяві сказано, що буде, наприклад, заява розглядатися 4 тижні, вона буде то 4 тижні в останній день вона буде підписана. І тобто ти ці 4 тижні маєш чекати. Не знаю, ми думали, можливо, хочуть, аби ми прийшли і прискорили все, але ми хотіли зробити все по-чесному. Тому ми, ну... Ну, в ЦНАП там взагалі я чуть ли не як на роботу вже ходив. Ну, але, дуже речі, багато всього. Але дуже всі дружелюбні. Так, було нормально, всі пояснювали класно, що, куди наступний крок, який там, бо я ж не знаю, ну, приходжу, от що хочу відкрити, що мені робити. Бо просто вже не сезон. Ага, просто тобто закінчився сезон. Тянулось, розумієш, я тільки місяць одного підписа. А до цього в економічному департаменті неділю ждав. Після так, цього проєкт. Треба було в підписі вибрати дуже в багатьох чекав інстанціях, і там тиждень, там тиждень. Тобто, якщо відкрити якусь справу в літом, треба починати. Ну, вже ось після нового року одразу там треба. Мабуть, історія, бо також центр історичний, ти ходиш, дивишся на ці блинки, просто заглядаєш, ця ліпка, просто надзвичайно, там ліпка ангели, якісь різні. Ці... Але я б ще пішов на якусь екскурсію, так чисто, щоб просто не було. Якісь там здання, там 1500 якогось року пише, але факту я стою, думаю, ну було б цікаво почути, а що це за здання. Але, до речі, дуже багато будинків вже занепадають, їх ніхто не реставрує. Бо я сидів собі, сидів собі на лавочці, займався своїми справами, ти підійшов, кажеш, так, життя, тоді-то прийдеш. Життя, так, пістолетом, або інтерв'ю, я такий, чувак, інтерв'ю, звісно, життя моє дорогі, чи є плюсом те, що Івано-Франківськ знаходиться по дорозі на Буковель? Так, мабуть, це було і також плюс. Одна із переваг, чому ми також переїхали до Франківська. Не від... Щоб їздити в Карпати. Ну, треба машину. Які ваші топ-3 місця в горах? В горах? Ну, ми далі в Яремчу не заїжджали. Ні, ну, можемо. Це ж не обов'язково разом. Мені ну, ще б я хотіла на Чорницю і по гриби піти. Ну, по гриби. На Афені? Гриби. Афени? Афени та Чорниця. Ну, я ж кажу. Ціни дозволяють просто ходити хоч кожного дня. Так, це до нас сестра моя приїжджала, і вона сказала, та тут, звісно, київські зарплати, і, типу, і жити тут була б взагалі офігенно. Було дуже прикольно почути про мега-легенду Івано-Франківська «Дай копійку». Це було прям, я коли побачив, типу, мене зразу обматюкали сходу. «Ей, ти, дай копійку». Я кажу, там немає копійки, там передоля сраку, там ще щось. Ну, це типу, було смішно. Приїжджали ще в гості, коли ми ще тут не жили. Ми це ходили в десятку. Ми думали, боже, за такі ціни, ну, такі порції, така їжа смачна. Ну, ми думали, ми тут типу, приїдемо і будемо в десятці кожен день замовляти. Ми за півроку, може, рази два замовили. І, типу, і якось і не хочеться навіть. І, а коли ми ще думали, що ми вже приїжджаємо, ну, думали, що будемо кожен день. Коли ми приїхали в Франківськ, нам дуже не вистачало Макдональдс. Ну просто да. Чи, ми про нього думали. Знаєш, будь ласка? Так, я попав. І ми навіть ходили в центр і шукали картошку фрі, аби купити. Зайшли в якийсь Canadian фастфуд. Картошки там взагалі нам не сподобалося. І я пам'ятаю, коли відкрився Макдональдс, а ми живемо в центрі, і до Макдональдса, ну він на окраїні десь там, так, біля епіцентру. Ми пішки йшли до Макдональдса просто. Ми взяли Єву із коляскою в Макдональдс, ще там відстояли цілу чергу, і ми так наїлися, так кайфанули. Макдональдс приїхав до вас. Я ніколи не думав, що в Макдональдсі буде стояти час в черзі, ну типу. Стою, як наче, ну, це для мене дикість якась. А ще я хотіла сказати, що в Франківську більше життя розмірене. Коли я була в Києві, і я вона родилася, та навіть до того, я могла день провести вдома, і в мене було відчуття, ніби я щось втрачаю, не встигаю, я не така успішна, як там інші. І це дуже сильно нагнітало. І день просто як вспишка пролітав, а у Франківську тут все спокійніше. Тут я більше встигаю зробити справ за день. Але не будемо топити Київ. Київ – класне місто. Я люблю обожнюю, він завжди в серці. Ще я навчився тут такати.
Типу, тата. Хоча до цього мені Таня завжди, та я такий йшов, типу, так. І Таня, ну так, так. Так, ж так. А сам вже дивлюсь, тата, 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 це така прикольна штука. У Івано-Франківську люди самі по собі, вони якісь спокійніші, вони йдуть, вони можуть насолодитися тим, що яка сьогодні хороша погода, які там хмари на небі, так, посісти на лавочку, відпочити. Якщо, наприклад, вони йдуть в гори, так, сповна насолодитися краєвидами, не поспішати, тому що їм, ну, не треба їхати, як людям, в Київ, так, там 8 годин. Там пару годин і вже вдома. Вони можуть просто послухати якихось музикантів, так? Тобто, і навіть те, що є оця лаунж-зона на Вовчинецькій горі, сама також відображає франківську сутність, що тут менше люди поспішають і спокійніше живуть. Знайомтеся, це Андрій. Він живе у Івано-Франківську вже понад рік. Познайомились ми в барбершопі, де я хочу стригтись, от, тому я так добре виглядаю на відео. Я жив 8 років в Харкові, і в мене там почався ступор. Я не знав, що вже з цим робити. Типа, я просто жив, робота, дім, робота, дім. І не було ніякого вже не розвитку, нічого взагалі. Потім приїхала до нас сестра моєї дівчини з своїм хлопцем. Ми з ними поговорили, типу, про життя. Вони живуть в Франківську. Як взагалі, чому і що. Вони розказали просто ціни. Взагалі, в принципі, ціни. Ціни на оренду житла. І я такий, ого, а що ми робимо до сих пір в Харкові? Це все динамічно розвивається, багато людей приїжджає, багато будується. Я був в Луцьку недавно, але мені там взагалі не зайшло в Луцьку. Ага. Я б там не жив би, ніколи вже. По-перше, місто якесь таке досить. Ну, типу, я б не сказав, що воно погане, але воно нагадує мені там мій рідний, моє місто рідне. І там, типу, взагалі таке собі. Ну, там взагалі нема що робити. І я туди приїхав, єдине, що там торговий центр крутий. Так, типу, Порт-Сіті. Це взагалі, ну, жорстко. В Франківську такого нема, на жаль. Мене прям приходили і говорили там, я от приїхав там з Києва, наприклад, я якраз шукаю собі барбера. Я такий, о, клас, а я приїхав з Харкова, я шукаю собі клієнтів. Так що ми якраз друг друга знайшли. І ці люди в основному залишаються, типу, ми далі там спілкуємось. Подобаються ціни всім дуже в закладах. Це 100%. Типу, подобається компактність місця. Що, типу, ти там, за 40 хвилин реально в будь-яку точку можеш дійти, просто пішки, і все. І не подобається, це реально проблема в інфраструктурі, це дуже жорстка проблема, типу, з пробками, куча, дуже-дуже багато машин. А в Харкові ти добрався до роботи? Так, на метро. Угу. Я десь 40 хвилин їхав до роботи. Тобто, а тут я 40 хвилин пішки можу дійти, куди захочу. Тобто, якось так. Тут взагалі якось легше знайти нові знайомства. Так? Дуже легше. Окей. Ну, типу, там, ну, як, з людьми знайомитися дуже якось тяжко. Вони всі кудись збіжають, всі кудись, я не знаю. Тут всі, наскільки, у нас був майстер-клас недавно, чуваки приїжджав з Москви. Нам давати майстер-клас, пацанчик. І два чувачка з Києва приїжджали з ним разом, просто там вони кінтюріки вже багато. І вони, типа, наскільки захоплюються Франківськом, що ті двоє, що той чувак, що це просто. Він каже, це просто, це супер комфортне місце. Ну, він, типа, каже, я б тут не жив, але я сюди буду, кататися кожен рік. Типа, тут, каже, люди, отак навіть дівчата, він там порівнював дівчат. Каже, в Москві ти йдеш, щоб там якусь дівку зацепити, ти должен там або виглядати, як я не знаю, що вона прям така, ого, або знати людей якихось там супер жорстких, яка скаже, ага. А так вона скаже, ти того не знаєш, все, типа, до побачення. А тут вона йде, каже, і тобі прям в очі дивиться, отак, і все, там такого взагалі немає. Там всі зайняті, там дуже швидкий ритм життя, і це, типу, правда, там постійно хтось кудись біжить, і от і саме це мене також задобало, я такого не люблю. Я люблю розслабуху, йдеш собі, не біжиш нікуди, ну, то
А там ну так, все просто. Їдеш туди, туди, метро, машини, фу. Сюди варто переїжджати тим, хто знає, чим він тут буде займатися. Тому що насправді роботу не так уж легко тут знайти. Всі там, хто в мене приїжджали з різних місць, це ясно, там айтішник, барбер, він там завжди собі роботу в будь-якому місці. Ну, типу, так і є, бо це зараз кадри, це дуже потрібні всім. Там барбершопи зараз розвиваються просто. Дуже майже 30 барбершопів в Франківську. В Франківську 30 барбершопів? Скоро буде десь. Зараз десь 23-24. Ще будуються. І всім потрібні барбери. Я реально не знаю, де тут люди ще працюють, якщо не чесно. Якщо не барбершоп. Ну так, якщо не барбершоп і не йти. Ну реально, не знаю. Будівництво ще так, окей. І все. Там що, таксі. Де ще? Де ще люди працюють? Ну, типу, так, де ви берете гроші на тести? Може щось? Напишіть, може мені, я не знаю, я щось не тим займається. А, ще ж тут блогери, точно. Кого є гроші, коротше, я не знаю, тут супер жити. Захотів в Київ, лети в Київ. Захотів ще кудись, лети кудись, а живе в Франківську. Барбери Франківську не їдьте. Нас вже тут достатньо. Я приїхав до... Ні, це вже зимою було. Ну, мене щось трохи... Не знаю, я думав все-таки, що не тим я реально займаюся. Поїхав додому, думав вдома, коротше, стригти. А в мене, ну, там 16 тисяч населення, по-моєму. Ну, десь так, коротше, неважно. Я тільки вийшов з поїзда, я такий... Що? Я хотів сісти прямо з ходу, назад і поїхати. Ну, от, недавно... Ті самі чуваки, які приїжджали там з Києва і з Москви, ми йшли, і вони звернули увагу там на двері. Типу, є будівлі, які там супер класно історично збереглись, але двері в них, ну, реально гамняні, коротше, м'яко кажучи. Там якісь пластики вже вставлені, це дуже псує, типу, атмосферу. І вони звернули увагу, що дуже багато дверей стоїть прям таких дерев'яних, жорстких, гарних. І вони такі, ого, нічого собі, тут такі класні двері кругом. І хлопець один з Києва каже, да, тут є якась там тьотенька чи дівчина, я не знаю, яка реставрує там старі двері, щоб їх не замінювали. Максимально намагаються зберегти. На промприладі якраз там офіс BMW має бути, я знаю. Типа, навіть так. От. Чому ти у мене на відеозаписі? Тому що я тебе стрижу, щоб ти виглядав нормально. От і все. Ну, так це помилка, ми пішли і поговоримо. Єдине, що колись був прикол такий, там дзвонив чувак, хотів постригтись, і йому кажуть, ну так, да, тут ваш барбер вже в нас не працює, він там давно у нас був. Ну приїхав, тут є класний барбер, він приїхав з Харкова, воно там багато доступ. З Харкова? Ні, до цього москаля я не піду, типу, все, і збив. Відразу слухав. От такий прикол був. Багато людей там вже не знає історію, але дівчата працюють там з самого початку барбершопів, вони вже працювали. Це все бред, що ніколи не працювали дівчата. І коли там є там барбершопи, які навіть там вхід заборонений, це так тупо виглядає, там приходить чоловік з жінкою, так? І, типу, ти заходь, а ти ні, типу, і біжать зразу до дверей, а то біжить, стоп, там, no woman. Ну, це бред. Не знаю, це вже має відійти давно, а тип з Москви приїжджав. До нього взагалі майже ніхто не докапувався там. Але, типу, в одному барчику там дві дівчини якісь. Ти, москаль, типу, ти сюди приїхав, що ти тут робиш? Він сидить, типу, там в шоці. Типа, що? Типа, він каже. І він, типу, каже, в тебе лично до мене якісь претензії є? Вона каже, до тебе нема, до твоєї сторони є. Каже, ну так от, каже, мені все одно. Я люблю людей, типу, переді мною нормальна людина, все. А він їм каже, ти ж завтра проснешся, тобі ж стидно буде. І вони потім через деякий час сказали йому, типу, реально, чувак, вибач, ми там були неправі, знаєш, і все. З Буковелля там офіціанти, бармени, всі катаються в Франківську серіктись, тому що там немає. Там типа є, був один барбершоп на одне крісло, але таке його вже закрили, походу. Ніхто навіть про нього не знав. Така штука, що в Харкові ріелтор бере 50%, а тут ріелтор бере 100% за житло. Ну і це такий собі прикол вже. Якби повернути час назад, і знаючи все, що ти знаєш зараз, чи ти би все одно би приїхав?
Я пораніше ще переїхав. Якби ще можна було ще час назад відмотати, я б ще отак би зустрів би свою дівчину, коли ми тільки зустрілися, вона б така сказала, я дуже хочу жити в Франківську, я б на наступний день сказав, все їду. Я б не чекав так довго. Ага. Шиба на телефон, типу скло на телефон, це прям супер. Це прям для мого швагрот. Що ти не рекомендуєш туристу робити? На колесі кататись на озері не рекомендую, бо я катався і молився, щоб вижити. Ага. Якщо хочеться гострих відчуттів, то тоді рекомендую, приїжджайте всі. Зразу, спочатку на озеро, а далі вже, якщо виживете, в десятку. Та тут все, тут взагалі дуже вся їжа смачна. Всі, хто приїжджали, там собі казали, що такої кухні немає. Так. От чувак з Москви це казав, в Москві такого взагалі ти тупо не знайдеш. Тут любов їда, любов. Та, ну, в мене як і не було стереотипів. Там, я розвіяв других людей стереотипи, вони ага. там говорили, там, ой, ти їдеш в те село, чувак, ти що, дурак, там не попадати, як ти там будеш жити, там же ж тут все, деревня. Я сюди приїхав, вони просто дивляться за моїми історіями, у нас там мінімум раз в 3 місяці проходить майстер-клас якогось топового, прям супер-барбара жорсткого. І чуваки наблюдають там і кажуть, ого, каже, ти там розвиваєшся, а ми тут деградуємо. От прям настільки. І я кажу, а що ж там, пацани, я ж в село, в деревню поїхав. Як же ж так вийшло? Як же ж так вийшло, так? Чистіше за Харків міста я не бачив в Україні. Його не існує. Тобто в Франківську брудніше, ніж Харків. Так. Тобто в Франківську має... іноді ти йдеш там покурив, наприклад, да? І йдеш, думаєш, куди ж і несеш ще з тобою. Там я не знаю, скільки метрів. А там такого там урночки тобі, будь ласка, все так чистенько, акуратно. Коли осінь, там листя, наче воно десь отак падає, знаєш, і пропадає. Його на землі взагалі немає. Ти такий йдеш, думаєш, ого. Ну, мабуть, письмовище, однозначно, знову ж таки, хотів би сказати, що досвід кожної людини різний, тобто ви повинні розуміти, що для кожної людини є якісь певні критерії, по яким він оцінює то чи інше місто, то чи інше місце проживання. Тому, можливо, вам найкращий спосіб взагалі от перевірити і погодитися чи не погодитися з думками, які ми сьогодні озвучували, це в першу чергу поїхати і пожити в це місто самому. Тому однозначно я за те, щоб люди, які там думають чи вагаються про приїзд в Франківськ, дали йому шанс, попробували і ну, зрозуміли для себе, оскільки оці всі тези, які ми проговорили, озвучили сьогодні, будуть так само перегукуватися з вашими думками. Чи, можливо, є якісь ще речі, які, ну, в моєму розумінні, в моїй суб'єктивній думці, мені сподобалось Франківську, вас навпаки це може відштовхувати чи не сподобати. Я хотів би подякувати всім людям, які зголосилися прийти до мене на інтерв'ю. Це відео не було останнім позорищем. Я надіюся, воно таким не було.